20 липня у польському Вроцлаві стартували 10-ті Всесвітні ігри. Найпрестижніші змагання з неолімпійських видів спорту проводяться під патронатом Міжнародного олімпійського комітету, так само, як і Олімпіада, раз на 4 роки. Цьогоріч до Польщі завітали 111 національних збірних з 36 видів спорту. Криворожанка Ірина Пікінер у складі команди України виступала у плаванні в класичних ластах. Дистанції дві – 50 та 100 метрів. Досвідчена спортсменка вперше брала участь у Всесвітніх іграх. Результат дебюту – бронзова нагорода на 100-метрівці. Первая моя медаль, я считаю, что для первого раза это уже хорошо. И, конечно, ехали за другими медалями. Ну, спасибо, и что хоть одну привезли бронзовую, это вот тоже очень серьезно и уровень большой. Спортсмены, конечно, достойные, учесть, что моих, ну, я их уже давно знаю, я с ними выступаю не первый год, и они готовились именно на игры. А мы и Европу проплыли, и игры. Мы первый раз участвовали в таких соревнованиях. Ожидали, что выступим немножко лучше, но по тем впечатлениям, которые вот у меня лично были, там подготовка идет очень на профессиональном уровне, очень серьезная, поэтому медалью, то, что мы привезли оттуда медаль, мы очень довольны. Напередодні Всесвітніх ігор у тому ж Вроцлаві пройшов чемпіонат Європи, який дещо вплинув на фізичні кондиції Ірини та відібрав немало сил. Для дівчини чемпіонат Європи виявився вдалим – золото, два срібла, бронза та новий рекорд України. Вихованка басейну Південного ГЗК залишилась задоволеною виступом на європейській першості. А от на Всесвітніх іграх, каже, хотілося б проплисти краще, адже ставка робилася саме на них. Виходила на 50 метрів вже як... серебряный призер всемирных игр, походу, может быть, это даже меня и подрасслабило. Я даже не ожидала, что я буду на этой дистанции четвертая. Меня это, конечно, очень сильно задело, и я очень сильно расстроилась, там слезы, ну, потому что это моя дистанция. Ну, коронная моя дистанция 100 метров, и там же я тоже ожидала, что у меня будет серебро. Після відпочинку Ірина Пікінер разом з тренером Сергієм Трофименком почнуть підготовку до відбору на чемпіонат Європи. Він відбудеться в столиці Данії – Копенгагені. Олександр Хрищенко, Іван Баранов. Цей день спорт.